Місце телебачення на Хмельниччині з'явилося наприкінці 1991-го. Серед його засновників – Анатолій Трачук. Розповідає, що на початку творчого шляху подільських телевізійників чекали майже титанічні труднощі. Не вистачало ні техніки, ні вузькофахових працівників. І довелося починати все з нуля. Друге – те, що Хмельницька область не є якоюсь пріоритетною в Україні, і їй особливої уваги Київ або хтось інший не приділяв. Через це треба було шукати якісь методи, засоби, щоб все-таки створити телебачення. От і тут на виручку що прийшло? Дружність, згуртованість нашого суспільства Хмельницького. Галина Аріон має 30 років стажу роботи у галузі журналістики. На обласне радіо прийшла працювати 2006 року і завідувала відділом національного та культурного відродження. Розповідає, що працювати у цих напрямках було не завжди легко, проте завжди цікаво. Це зустрічі з надзвичайними людьми. Людьми культури, людьми мистецтва, духовними, високодуховними людьми. Оце найбільше те, що мені взагалі імпонувало в нашій професії, в професії журналіста. Ну і, звичайно, відчуття того, що ти все-таки причетний до того, що робиться в суспільстві. Проводити ветеранів на заслужений відпочинок зібрався не тільки увесь колектив «Поділля-центр», а й представники місцевої інтелігенції та влади. А козаки Поділля підбадьорили піснями. Для нас це теж втрата великого такого міцного фундаменту насправді. Тому що все це те, що маємо ми тут, незважаючи на ці тектонічні зломи, які зараз відбуваються щомісяця і навіть щодня, все це зробили саме ці люди. Ветерани журналістики отримали привітання та подарунки, у тому числі і від місцевих меценатів Олега Лукашука та Івана Рудика. Присутні не приховували. З відходом зубрів подільської журналістики на заслужений відпочинок змінюється епоха телерадіомовлення, адже на порозі створення суспільного мовлення. Це щонайперше будуть, звичайно, фахові журналісти. Я дуже сподіваюся на їх прихід, незабаром це станеться, які зможуть нам покращити не тільки контент деяких програм, ну, скажімо так, дозволять нам рухатися вперед до суспільного телебачення. Це дуже важливий момент, тому що ми, як суспільне телебачення, вже не будемо залежати від влади. І головне – це взяти таких людей, яких немає цього вірнопідданства владі в голові. Таким чином, запевняє керівництво телерадіокомпанії, справа ветеранів «Поділля-центр» отримує гідне продовження. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.